Я швидко готую, швидко їм. Я дуже перепрошую, просто мені тут по роботі дзвонили. Завтра я встиг на 8 годину, треба встати. Щось я змерзла. У нас така злива, що капець. Як ти, Даня? Там все добре? Що ж не так не сировують? Соус називається бургерний. Боже, що ж це таке? Зараз мушу вишмаркатися, бо це якийсь капець. Капець. Дякую. Дякую, приємно. Добрий вечір. Дякую. Ти якщо по-новому заходиш, то коментарі пропадають. Дякую. Я не простила, у мене алергія. Походу на часник теж. Я з Львова, ви звідки? Ох, мені попав такий часник, капець. Я запікала. Хоч покажу. Зараз. Ну, це мій кусочок. Отакий, бо я запекла взагалі 3. Бачиш? Він такий ніжний, взагалі капець. Значить, бережи себе. Дивись, значить так, береш чуть-чуть приправи до м'яса, чуть-чуть солі, перцю, італійських трав. Ну, можеш без трав обійтись там, в принципі. І соус теріякі. Дуже класно. По-перше, воно дуже швидко готується, а по-друге, воно дуже таке, бачиш, коричневе. Героям слава. Бережіть себе. Я ще вам зараз свій чизкейк покажу. То я така газдиня. Вона робила їди. Багато. Все дуже просто. У мене загалом їда робиться з того, що є вдома.
Я ніколи не йду купляти спеціальні продукти. Та вже покличете, вже ладно. Правда, я не знаю, чи воно ще добре застигло. Але витягнути можна вже. Хоч би витягнула. Не витягну. Воно вже замерзло з тим, прикиньте. Це капець. А ну вилазь. Дивіться. То вже мушу кликати, то вже типа все. Ой. О, ти знаєш, що має витягнутись? Кожен раз так роблю. Бачите, який? У мене тортик вийшов. Сир домашній, все домашнє, тільки йогурт куплений був. Але можна без йогурту обійтись. Можна взагалі, як воно називається, сметаною замінити. У мене вдома є корови, так що я... Дякую. Бачиш? Та, хазяйка. Гроза так, у Львові дуже сильно. Зараз, бо я назад його вже не запхаю, бо потім вже не витягну. У Львові дуже сильна гроза. Це факт. А, дякую. Бачила, як блиснуло? Там все капець. Я живу в Шевченківському районі. Мені страшно. Хоч би світло не виключили. Я така боягузка до того, ви собі навіть не уявляєте. Я не знаю, що я буду робити. Я буду до сусідів йти. Я вам серйозно говорю. Далі я, якщо я це не виможу стіл. Ой, до Галицького треба ще доїхати. Кукурузу, нічого не їде. Дякую. Треба павербанку буде купити. Всяке буває. Боже, який гарний тортик, боже. Аж самі приємно дивитися. Ой, дякую, дякую за запрошення, дякую. У мене найгірший вид. Ми що, ріжем? Дякую. Зараз, вон, секундочку. Так, а де я поставила? Сфоткати це обов'язково, потім мамі покажу, бо не повірить, що це я зготовила. Знаєте, моя мама кожен раз каже, якщо інакше виглядаєш, коли заміж вийдеш. Не скоро. Серйозно. В інстаграмі? Ні, я в інстаграм не кидаю їду. Мені цікавить. Серйозно. Така ці стріми, спілкування. Боже, де звук виключати? Що це таке? Просто ніяк не можна нормально сфоткати. Фоткати це не моє. Це я в тому вже переконалась. Ладно, то для себе і так. Що? Кстати, що, привіт. Зараз розріжемо з вами тортик. Секундочку, зараз я почекаю. Секунду. Ну,
різати торт я сильний спеціаліст. Ельфійку гарненьку. Ні, я не їздила за кордон. Мене звати Марія. Ні, в мене немає цілі в тіктоці шукати когось або щось. Для чого? Хай людина собі спокійно живе. Трошки замало желатину дала, але нічого. Добре, що не забагато, бо потім він такий тугий, як резина був би. О, бачите? Давай пропозицію. Боже, яка я господиня. Одній скучно? Боже, сонечко, повір. Одній взагалі не скучно. Це такий кайф, ти собі навіть не уявляєш. Блін, це так приємно, дякую. Дуже приємно. Я і так завтра буду той частинку того тортика вести до однієї бабусі по дорозі, бо я їй пообіцяла.